Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, це канал ArtPurp, і зараз я хочу подивитися новий кліп від Володимира Дантеса на пісню, яка називається «Чуєш». Дантес рідко щось випускає, я б сказав би дуже рідко випускає якусь нову пісню, а тим паче якийсь новий кліп. То сьогодні, можливо, для когось буде невеличке таке собі музичне свято у вигляді цього нового кліпу. Тож, починаємо дивитись. Але перед початком перегляду цього відео я хочу вас попросити, будь ласочка, натисніть лайк та підпишіться на мій канал. Вам буде не складно, мені буде приємно та буде надалі якась мотивація робити ось такі ось реакції. Тож, починаємо. А, це прикол. Ще хочу. Блін, та це ж треба переглядати і переглядати. Прикол. Круто. Бляха, да це просто роз'їб. Кайфова пісня, кайфовий кліп. Кліп без всяких сумнівів. Шедевр. Шедевр, шикардос, я не знаю, ще як назвати. Це можна дивитися і передивлятися безкінечно. Так, фільм я згадав, як «Великий куш» називається. Хто там сказав? Що там сказав? Бійцівський клуб? Ні, це був... Це відсилка до фільму «Великий куш». Я так розумію, що це такий стьоп, прикол був. Гумористичне звернення до своєї колишньої Дорофєвої. Простібав так простібав. Оцей момент з м'ячем, як він його крутить. Але прикольно ж, прикольно. Де вони знайшли такого чувака, який схожий, дуже схожий на 100% на Кацуріна? Я не знаю. Прикольно, прикольно. Побачив знайомого батюшку з левів на джипі. Багато разів приймав участь цей святий отець на стрімах саме у цього каналу. Приємно його було побачити. Взагалі він такий дуже сучасний, продвинутий. Дурнєва в кінці було побачити приємно. Дашу Кацуріну. Ось ці літні жіночки в українських вишиванках за столом. Мені здається, це така собі відсилка до кліпу «Парова машина». Ось до тієї шароварщини. Мені здається, це туди відсилочка. Що ще тут було прикольного? Та взагалі весь кліп такий якийсь сумбур, як каже сам Дантес, якийсь сюр. Взагалі раму не збираю спочатку, що відбувається, потрібно переглядати декілька разів. Круті танці, вродливі жіночки, дівчата. Загальна така атмосфера, якийсь літній кліп, літня пісня, дуже тепла, дуже теплий трек. Додався ще один такий літній хіт до літніх пісень, які з'являються в нашій країні. Ось це, мені здається, такий другий літній хітяра, який мені подобається. Перший – це «Позитива». І ось наступний такий качовий тричок від Дантеса, який мені теж заходить. Зайшов. Напевно, що сам Дантес над собою так пожартував, самоіронічно. Можливо, він довгий час не міг позабути Дорофєву, тож в цій пісні, в цьому приспіві він каже, що я тебе позабув, чуєш? Ну і ці рядки про те, що вона зараз... Напевно, що це про неї. Що зараз вона якась сіра миш. Прикольно, прикольно. Музика мені теж безмежно сподобалася від першої, з першої секунди. Ось цей звук труби, він так качає. Ось відразу вмикає все, хочеться танцювати. Приспів відразу легесенький, простесенький, запам'ятається легко вже. І вже після середини пісні починаєш підспівувати. Досить це легко, просто. Хотілося б, напевно, щоб більше тексту, більше ще один, можливо, куплет. Хоча, можливо, він тут і не потрібен. Щоб зайвий раз не навантажувати достатньо двох. Дві речі, які я тут не зрозумів, поки що це індіанець цей. На кого це відсилка? Чи з якого фільму? І друга – це про Польщу. Що начебто хтось хотів зіграти на трубі, але він в Польщі. Чи це взагалі про всіх, хто поїхав з країни? Чи це про когось одного? Я не знаю, не в курсі. І напевно, що будуть такі коментарі, хейт такий невеличкий в сторону того, що знімалося ось на такому полі, начебто топтали пшеницю. А можливо, це зробили так навмисно, щоб якось спровокувати. А можливо, це якась невеличка ділянка, а все інше – це графіка. Можливо, таке. В будь-якому випадку кліп дуже крутий. І я вже ж хотілося б, щоб частіше він радував своїми новими піснями, новими кліпами.
бо дуже рідко щось випускає. А ось такі ось позитивні пісні, так це взагалі на вагу золота. Красунчик, просто красунчик, роз'їбав. Пісню цю обов'язково собі додам до плейлісту. Ну і кліпчик потрібно передивитися ще декілька разів, тому що це... Ну це відтвір мистецтва. Дуже так все професійно, якісно знято. Дійсно, що в стилі Гая Річі. Очі розбігаються, куди що дивитися, де що розібрати, де кого побачити. Не дарма Дантес так довго тримав тишу. І ось прирвався і випустив ось такий кліпчик, випустив такий крутий трек. Мені сподобалось. Позитивний, вайбовий, літній. Збожеволіти можна якийсь смішний. Ну смішний же, реально прикольний кліп. Сексуальний, сучасний. Ось все це випустив Дантес сьогодні. Потрібно дивитися, дивитися і вникати. Круть, просто круть. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, допишіть будь-який коментар. Та ми надалі разом з вами будемо слухати і популяризувати нашу сучасну українську музику. Все, всім дякую, па-па.